деформований пінопласт, авіаційна фанера та спеціальна лавсанова плівка – основні компоненти літальної моделі. Та попри всю вдавану простоту конструкції, підготувати комплектуючі і все скласти докупи не так і легко. Потрібні теоретичні та, головне, практичні навички, які отримати за межами лабораторії авіамоделювання неможливо. Хлопці приходять на 2 години. І я їм показую, от, хто початковець, то починаються із таких учбових моделей. Робимо креслення, і згідно креслення вони починають поетапно креслити собі деталі, вирізати і потім клеїти. Тобто це така громоздка робота. Олег оцю модель, яка от є, зробив її за 4 місяці. Конструкторську лабораторію чоловік започаткував спільно з однодумцями авіамоделістами. Зараз тут навчається з 10 хлопців. Всі як один мріють зробити свою діючу кордову модель та випробувати її в польоті. Ходжу я на цей гурток вже почти рік. Виготовляю вон цю модель, яку я робив 4 місяці. Планері ще в мене дома стоїть. Працюють хлопці по кілька годин на день. Всі деталі зроблено власноруч, тому кожне крило, так називають літальний апарат, унікальне. Це передня частина, ми його називаємо лобик, тут моторама, от нерв'юри, центральна нерв'юра, кіль, руль висоти. От є качалка, за допомогою якого ми керуємо, тут знімаємо поверхність. Подобається мені креслення і випилювання те, що я роблю своїми руками. Крім теорії та лабораторної роботи, виходять гуртківці і в поле. Однак, щоб злетіти, кордовий апарат потрібно оснастити двигуном внутрішнього згорання. Серце літака ж коштує дорого, тому більшість силових агрегатів або придбані батьками, або ж подаровані. Сергій Узких, який виготовляє двигуни фори. І Колосов Віктор, який тут був у нас в Виноградові, він пробув 8 місяців, він теж моделіст, який з Макеївки. І вони дуже хороші знайомі, ми підходили до нього, він говорив, що от в Виноградові є такий авіамодельний кружок. І чи не міг би він допомогти нам моторами. І це, в принципі, ці 3 мотори, які він нам дав, це він дав хлопцям безкоштовно. Керівник лабораторії з власної ініціативи часто бере матеріальні витрати на себе. А все для того, аби подібний гурток жив та розвивався. Адже в області набереться мало подібних центрів авіамоделювання. На дизельних двигунах у нас одна проблема з ефіром. Ефір, він дефіцит, його дуже важко в даний момент придбати. Практично його взагалі нема. Зато, наприклад, коли ми йдемо тренуватися, то ми дуже ретельно готуємося, ми маємо там літр-півтора топлива, то виходимо на 2-3, а то й 4 години. Навіть попри обмежені ресурси, хлопці продовжують активно тренуватися та модифікувати свої апарати. Адже незабаром їм боротися за лідерство у кордових боях.